13 січня до Миколаєва прибули представники нового уряду Данії. Міністр у справах міжнародного розвитку Данії особисто подивився на руйнування міста внаслідок обстрілів російськими військами. Ден Йоргенсен виділив головні напрямки допомоги Миколаєву. Першочергова допомога – це те, що стосується першочергових цілей та нагальних потреб. Це опалення, очистка води, відновлення будинків до того стану, аби люди могли в них жити. Військова допомога – це зовсім інше. Зараз це забезпечення саме нагальних потреб. Уряд Данії в першу чергу зацікавлений у розвитку бізнесу, розповідає міський голова. Аби створювались робочі місця і миколаївці повертались до міста. В першу чергу дуже важливо, що після виборів в Данії був обраний новий кабінет міністрів і новий міністр розвитку прибув до міста Миколаєва. Сьогодні ми паралельно з необхідними речами, які необхідно робити терміново, тобто вода, опалення і відновлення, працюємо над стратегічними речами, які стосуються розробки генерального плану, новітніми проектами і всю бюрократичною цими бюрократичними процедурами. Друге, це соціальні об'єкти, звичайно, це школи, там об'єкти, які дозволять надавати медичні послуги миколаївцям, тобто повернення нормального цивільного довоєнного життя до миколаївців. Ну і звичайно, інші проекти це стали проекти сталого розвитку, тобто це енергетика, це очищення води, водопостачання. І у всіх вони дуже в першу чергу зацікавлені в питаннях інвестицій.